Доброго дня, мене звати Андрій Смаль. Я асоційований директор ЄБРР відділу по роботі з фінансовими інститутами. Європейський банк реконструкції та розвитку є найбільшим інституційним інвестором в Україні. Підтримка приватного сектору та, зокрема, малого та середнього бізнесу є одним із пріоритетних напрямків інвестицій ЄБРР в Україні. Негайно після початку російського вторгнення в країну наш банк оголосив про збільшення підтримки з приділенням першочергової уваги енергетичній безпеці, продовольчій безпеці, торгівлі та приватному сектору. Нещодавно ми досягли своєї поставленої короткострокової цілі, інвестувавши понад 3 мільярда євро у реальний сектор економіки України з минулого року з метою обмеження негативного впливу війни, розв'язаної Росією. Близько половини цих інвестицій були розподілені через фінансові установи партнеру ЄБРР в Україні. В рамках ініціативи EU for Business ЄБРР надає підтримку широкому спектру інвестиційних проєктів, що підвищує потенціал українських компаній як в ЄС, так і на внутрішньому ринку. Програма дає можливість українському бізнесу інвестувати в обладнання, техніку і технології, які відповідають стандартам якості, що діють в ЄС. В рамках цієї ініціативи з 2018 року ЄБРР інвестував близько 240 мільйонів євро у вигляді старших кредитів та портфельних гарантій. Більше 100 мільйонів євро з цієї суми були виділені з березня минулого року. Програма вже надала можливість для тисячі МСБ в Україні реалізувати свої інвестиційні проекти. Більше 350 компаній взяли участь у програмі з березня минулого року і отримали більше 11 мільйонів євро в виді грантів від Європейського Союзу. Ми усвідомлюємо, що Україна має величезні потреби та повністю віддані продовженню підтримки країни зараз і в майбутньому. Наша підтримка реального сектору економіки, яку ми маємо можливість надавати завдяки нашим відданим партнерам та донорам з Європейського Союзу, допомагає у забезпеченні стійкості України зараз і полегшить задачу післявоєнного відновлення у майбутньому.